Так, Віктор Кусь. Як правильно вкласти бруківку на утеплювач та гідроізоляцію вимощення під самі стіни будинку, щоб все було одним цілим з двором? Віктор, тут немає ніяких таких якихось проблем, тому що зараз ви, по-перше, треба розуміти вимощення яке. Ви будете утеплювати чи не будете утеплювати? Далі, якщо ви вибираєте технологію, це пішохідна зона, так, то там зазвичай не потребується якогось такого великого бетонування, але я скажу вам так, що багато хто все ж таки бетонує під бруківку для того, щоб воно було спокійніше, щоб до цього питання не повертатися, але я вважаю, що це не є обов'язковим. Тому далі, бруківка може вкладатися на розчин, на, господі, смісь піска з сементом, гарцовка, на гарцовку може вкладатися, або може вкладатися на пісок, просто на пісок, тобто взагалі не мати ніякої підготовки. Тому тут треба розуміти, яку технологію ви для себе обрали. Чим більше бетону, тим воно надійніше, так, воно буде потребувати менше до себе уваги, але все ж таки треба це розуміти. Давайте з вами будемо промальовувати оцей вузол, ось тому що тут є питання. Ну, дивіться, виконувати функцію вимощення, не пускати воду до фундаменту може не тільки бетон, але і профільована мембрана, або якщо ви робите утеплення вимощення, то може виконувати цю роль екструдований пінополістирол. І цього достатньо, і нічого там більше не потрібно. Обов'язково йде утеплення цокольної частини, обов'язково йде утеплення, ну, по нормативах обов'язково утеплення фасаду. Ми маємо з вами цокольну частину. Далі, наприклад, ми можемо з вами покласти профільовану мембрану з ухилом від будинку і зверху на неї робити вже наше вимощення. На пісок, на гарцовку, на бетонну підготовку, тобто все, що ви вибираєте. Вимощення тут іде під кутом, далі може йти вже рівно. Ну, якщо вам таке підходить, так? Тобто функцію відводу води виконує профільована мембрана. Тут виходить, що, наприклад, якщо ви вкладаєте ФЕМ, фігурний елемент мощення, на пісок, то волога проходить скрізь шви нашого ФЕМу, доходить до мембрани і відводиться від дому. Зрозуміла логіка, да? Тобто нам бетон взагалі не потрібен. Що буде, якщо, наприклад, десь наше вимощення, воно просяде? От в тому та і прелість цієї технології, що ви спокійненько знімаєте ФЕМ, підсипаєте туди пісочок і назад його вкладаєте. Тобто любе вимощення або оздоблення дорожок, під'їздів може йти двома підходами, принциповими підходами. Перший – це ремонтна пригодність. Тут ми вкладаємо основа пісок, чуть гірше гарцовка. І другий капітальний – це бетонування. Ремонтна пригодність – це коли у вас, скажімо так, дуже маленький бюджет, але ви не настільки прискіпливі, не настільки там буяните, коли у вас щось там не вийшло з першого разу, ви виділили якийсь там час або когось найняли для того, щоб вам це зробили, буквально там декілька годин, або якщо там велике місце, ну день роботи, да, ви це підрівняли і все, і знову експлуатуєте, знову ходите, насолоджуєтесь своїм будинком. Якщо бюджет більший, то ви можете забетонувати основу. Якщо це пішохідна зона, то це біля 100 мм. Якщо це зона, де можуть заїжджати лігкові автомобілі і невеликі вантажні автомобілі, то це від 120 до 150 мм. Під пішохідну зону достатньо покласти сітку 100 на 100 на 3,
А під авто роблять зазвичай сітку 200 на 200 з 10 арматури. Ось. І потім на гарцовку вкладається фігурний елемент мощення. Чому на гарцовку? Тому що вона суха і вона не буде бруднити вашу фігурний елемент мощення. Тобто вінничком заміли і у вас чистенько. Зрозуміло? Ось. Далі. Оцей стик робиться зараз герметиком. Потім йде шпаклівка і облюцування цокольної частини і оспорядження вашого фасаду. Так як оцей елемент підходить ближче до фігурного елементу мощення, ось тут також обов'язково робити герметик. Це для того, щоб не було капілярного підсосу. Подивіться, що я підготовку теж не довожу до фігурного елемента мощення. Тобто оці герметики, вони потрібні для того, щоб волога не потрапляла в наше оздоблення. Зрозуміло, не підсасувала вологу. Ось. Тому вибирайте або цей варіант, і потім вже підготовку основання. Якщо ви бетонуєте основу, ось тут бетонуєте, вам профільована мембрана тут не потрібна, тому що бетон буде виконувати функцію і не пускати воду до фундаменту. Якщо у вас утеплювач, то тут з'являється просто... Давайте профільовану мембрану, я її... вона під обліцовку трошки заходить. Лежить профільована мембрана, а утеплювач знаходиться ось тут. Тобто спочатку ви вкладаєте утеплювач з ухилом нахилу обов'язково, десь так біля 2 см на метр, потім профільована мембрана, а далі вже йде підготовка, котру ви обрали. Тобто от такий от вузол. Все інше теж саме.